Пане Миколо, розпочнемо із вашого збору. Я глядачам поясню, що зараз ви на ваших екранах бачите QR-код. Це означає, що треба обов'язково за ним перейти, обов'язково задонатити, по можливості якомога більше, тому що точно знаю, що ці кошти дійдуть свого адресата, будуть витрачені на необхідне. А ви, пане Миколо, розкажіть, будь ласка, які потреби маєте? Я думаю, вони не дуже відрізняються від тих, про що розповідають інші військові. Очевидно, дрони, очевидно, те, що найбільше розходиться найшвидше на фронті. Зараз ми збираємо на нічні камери для дронів FPV, тому що противник в нашому напрямку активно проводить штурмові дії, проводить він їх під ранок або по глибокій ночі. І звичайні FPV-дрони з нічними камерами не можуть працювати в той період часу, коли вони починають рух. Яка ціль збору? Вона оголошена чи це сума не визначена? Тому що грошей потрібно якомога більше, розумію. Ціль збору на даний період часу – це 600 тисяч гривень, щоб закупити саме нічні модулі для FPV-дронів. Дрон у нас є, а от нічні модулі, щоб дрон міг літати вночі, бачити вночі, з цим зараз трохи проблеми. Ми це і збираємо. Шановні глядачі, цей QR-код буде висіти на вашому екрані, допоки ми будемо вести розмову з паном Миколою. Але я дуже прошу задонатити і задонатити якомога більше, щоб було і на дрони додаткові також. Тому що дронів хоч і є, але їх завжди потрібно більше. Прошу вас обов'язково долучитися, це надважливо. Пане Миколо, але давайте поговоримо про те, що відбувається загалом на напрямку. З того розпочну, що Генштаб дає яку інформацію. На сіверському напрямку окупаційна армія проявляє активність в районі Спірного, точиться два боєзіткнення. Наскільки активно намагається перти ворог? Якими силами, якою технікою? Дайте більше інформації, тої, що можна. Зараз на цьому напрямку спостерігається активність ворога. Він застосовує в більшості випадках броньовану техніку. Це БМП, це МТЛБ, іноді фіксуються танки. Але от за буквально останню добу-дві помічена велика кількість його малих штурмових груп, диверсійні групи, які намагаються зайти безпосередньо в сам бойовий порядок. І потім під прикриттям бронегрупи, під прикриттям техніки наносити удари безпосередньо в бойовому порядку. Коли говорити про сам населений пункт Спірне, наскільки він є на цьому відтинку точкою стратегічною, надважливою, на тому шляху і враховуючи ту мету, яку ставлять собі наші вороги? На даний період часу Спірне – це позиція, яка прикриває повністю весь правий фланг населених пунктів Білогорівка і Верхньокам'янська. Падає Спірне, за ним впаде Верхньокам'янська, впаде Білогорівка. Білогорівка на даний період часу один із останніх населених пунктів, який знаходиться під нашим контролем Луганської області. Тому противник дуже активно хоче захопити цей населений пункт, щоб потім в своїх СМІ розказувати, які вони молодці, що майже вся Луганська область під їхнім контролем. Але ми цього не допустимо. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, я розумію, що про кількість ми не можемо говорити, але бодай яким складом воюють росіяни, хто представлений у тому угрупованні, яке працює проти вас? Це ті самі десантники, морпіхи, ув'язнені колишні, штурми. Хто вони? На сіверському напрямку більше на правому флангу спостерігається активність десантників, на населеному пункту Веселе Роздолівка. Лівий фланг діють стрілковими бригадами, які підкріплені штормами, які підкріплені батальйонами розвідки. І от в цьому складі вони і діють. Коли говорити про перевагу росіян у повітрі, каби летять так, як і скрізь, очевидно, і як ворог використовує і винищувачі, і штурмовики, наскільки багато їхньої авіації, наскільки вона поводить себе нахабно? Величезна активність кабів зараз трохи по штурмовій авіації. Нурсами перестали працювати попередньому краю, трохи хвилюються. Були пару здійснених пусків, спроби підбити їхні міги. На жаль, не успішно. Але після цього вони перестали залітати до переднього краю. Запускають каби з району населеного пункту Рубіжне. Тобто далеченько від лінії бойового зіткнення, щоб їх нічим не підбили. Трохи
хвилюються вони за свої політики. Хвилюються, певно. Пам'ятають прецеденти попередні. Давайте поговоримо про дрони і РЕП, про те, що у нас і що у росіян. Наскільки ми конкурентно спроможні, пане Миколо? Зараз треба розуміти, що у нашого противника виробництво РЕПів і виробництво дронів поставлено на державні ланки. Тобто у них це повністю підтримується державою, держава допомагає і грошима, і дуже-дуже-дуже-дуже у них багато організацій, які зараз працюють на виробництво РЕПів, на виробництво дронів. У нас зараз всі, хто виготовляють дрони, в гаражах десь це волонтери в основному. Всі, хто виготовляють РЕБи, це також цивільні організації, які просто стали на військові рейки. Але про співвідношення, коли говорити, і ми їх бачимо, і вони однаково, і вони нас однаково? Я думаю, вони нас бачать явно не гірше. Вистачає в них дронів, вистачає в них FPV, на жаль. РЕП наш працює, але треба розуміти, чим краще розвивається РЕП, тим краще розвиваються і дрони. І зараз от підбирають частоти, які можуть там прив'язати захист цих РЕПів і пролітати спокійно. Це 400 і 500 частоти до 700. Пане Миколо, я дякую вам надзвичайно, що ви долучилися, і спасибі за ту роботу, яку ви робите. Глядачам ще раз нагадаю, щоб ви обов'язково задонатили. Скажіть ще, пане Миколо, на сам кінець, де глядачі можуть знайти ще цей збір, реквізити, на яких соціальних сторінках ваших бригади, дайте інформацію. Інстаграм-сторінка наш «Сила Свободи», там повністю всі наші збори, і також можете подивитися відлік, як ми використовуємо ці дрони, як говорить противник. Прекрасно. Ну, варто тільки зайти, щоб подивитися ці відео. Я дякую вам надзвичайно, що ви долучилися. Микола Гриценко, позивний Одеса, офіцер секції оперативного планування батальйону «Сила Свободи» був нашим гостем. Дякую дуже. Дякую вам.